багатьох були оці ігрушечні машинки радіоуправління. Той самий принцип. Тільки маленька машинка, оце радіоуправління, тепер наш здоровий трактор. Ми його запускаємо, і трактор сам поїхав в поле працювати. Ми до нього не підходимо даже, що це ж життя. Посоветовалися всією сім'єю, що тільки після сапьорів підемо це в поля своє зайдемо. А так як ви знаєте, що у нас дуже багато об'єм площадей, які заміновані, і всяка гадость лежить на них, розуміємо, що сапьори різко до нас ніхто не приїде. Вибухав пристрій ТМ-62 міна протитанкова. Каток підлетів на рівень кабіни К-700. Поміняли два тільки колеса і все.